Ясі 16 років. 12 з них дівчина виховується в дитячому будинку. Малу забрали від хворої матері. Стати донькою для інших людей не склалось. Та тепер Ярослава мріє про власну родину. Хоче подарувати майбутнім дітям усе тепло, яке недоотримала сама. Обов'язково я дам дитині ту любов, яку я трошки не відчувала, може. Ну, моя сім'я буде щаслива. А поки сім'я Ярослави – це вихованці дитячого будинку «Гніздечко». Тут їх 82 – від 3 років і до повноліття. Це діти, які через різні життєві обставини залишились без батьківської уваги та піклування. Дитина до нас потрапляє і закриваються всі питання стосовно проживання, перебування, навчання, харчування, одягу, взуття, лікування. Тобто всього, весь, ну, скажімо, там, комфорт перебування ми забезпечуємо. Вони, як і звичайні діти, навчаються у школі, відвідують гуртки за інтересами та вчаться куховарити. А ще їздять на оздоровлення до Італії та США. В одному із штатів на 15-річну Валерію та її молодшу сестричку вже чекають потенційні усиновлювачі. Дівчина каже, не терпиться когось назвати татком. Маму я знала свою, а завжди хотілося батька. З початку року на Вінниччині усиновили 39 дітей. На маму й татка ще чекають понад 500 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 637 дітей Вінниччини чекають на усиновлення. 506 з них живуть в прийомних сім'ях або дитячих будинках сімейного типу. 131 дитина виховується в інтернатах. Але беруть у родину далеко не всіх. І після інтернату такі діти самі торують собі шлях у доросле життя. Держава, щоправда, допомагає, поки дитина вчиться. То якщо дитина продовжує навчання, вона перебуває на повному державному забезпеченні, у неї соціальна стипендія, яка фактично не залежить від рівня їхнього знань, плюс їх забезпечують безкоштовним проживанням. Студент отримує і державну допомогу у розмірі 2 прожиткових мінімумів, тобто приблизно 3,5 тисячі. Далі ж на хліб доводиться заробляти самому. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «Віта».